IT-зустріч. На такий захід запрошує Коломийський IT-кластер. Говоритимуть про помилки під час роботи зі стартапами. IT-зустріч відбудеться у середу, 28 лютого, о 17-й годині в конференц-залі кав'ярні «Багель», вулиця Січових Стрільців, 16, другий поверх. Кількість місць обмежена. Участь у заході безкоштовна. Вхід вільний. Деталі за телефоном 096 945 56 88. Коломийський IT-кластер запрошує 28 лютого, в середу, на нашу другу IT-зустріч, яка буде присвячена основним помилкам при роботі в стартапі. Це буде по-справжньому унікальна подія для нашого міста, адже головним спікером буде Сергій Гнатчук, співзасновник та керуючий компанії IT-WebMill, в якого досвід розробки та розвитку веб-проєктів понад 8 років. А захід буде проходити в конференц-залі кав'ярні «Байгель» на другому поверсі 28 лютого. Чекаємо.